Зустріти в громадському транспорті контролера є звичайною справою. Більшості громадяни навіть не звертають на такі дрібниці увагу та сміливо надають картки на перевірку. Проте, як виявилось, і тут є підступні шахраї, які можуть скористатися вашими даними. Такого псевдоконтролера днями помітили і у Луцьку. Детальніше далі в сюжеті. Днями лучани помітили у одному із тролейбусів підозрілого контролера. Зважаючи, що у місті давно запровадили лише електронну систему оплати у транспорті, зустріти перевіряючого не є чимось дивним. Проте нещодавно у міському транспорті помітили доволі підозрілого чоловіка. Я поверталася з роботи додому тролейбусом. Зайшов чоловік на одній з зупинок, представився контролером. В нього був бейдж з написом «Контролер». І він дістав телефон, смартфон, сказав, що термінал в нього не працює, тому він буде перевіряти пасажирів телефоном. Пасажири, нічого не підозрюючи, давали йому хто банківські картки, хто сіті-карт. Так само і я дала банківську картку. Тільки коли вже він вийшов на зупинці, одна з жінок сказала, що він не заблокував так, як повинен би був цього зробити, і тоді вже виникли підозри в пасажирів. І крім того, він дуже швидко це все зробив, перевірив не всіх пасажирів, він був один і от відразу вийшов. Зі слів жінки, найбільшу підозру викликало те, що чоловік перевіряв оплату телефоном, а не спеціальним приладом. До того ж, не перевіривши всіх пасажирів, вийшов з транспорту. Здивувавшись такій перевірці, лучанка відразу зателефонувала у міську раду. Я відразу зателефонувала в міську раду і повідомила, що дуже підозріла ситуація була. Ми зв'язалися з управлінням транспорту. І вони нам сказали, що контролерів, чоловіків в них взагалі немає. Тоді ми зрозуміли, що це дійсно міг бути шахрай. Я звернулася в Приватбанк, щоб заблокувати свою картку, так як це моя зарплатна картка. Вони сказали, що вперше взагалі стикаються з таким випадком шахрайства, але сказали, що будуть мати це на увазі і, можливо, ще пасажири, які потрапили на цього шахрая, будуть звертатися до них і надалі. Луцька міська рада застерігає бути обачними щодо таких підозрілих осіб. Наголошують на тому, що перевірка оплати проїзду проводиться виключно спеціальним приладом та нічим іншим. Контролер має при собі в обов'язковому порядку мати відповідний бейджик, що він контролер, з вказанням прізвища, ім'я контролера, посвідчення, приналежність там до того чи іншого комунального підприємства. Саме головне, вони мають відповідні пристрої контролю, які дають можливість, а це пристрій нашого оператора Сітікар, які дають змогу считувати чи здійснено оплату електронним носієм за проїзд в громадському транспорті. Зважайте, хто перевіряє оплату у транспорті, яким чином, та остерігайтеся підозрілих осіб. Хотів би наголосити для пасажирів, що цей контроль має здійснюватися тільки відповідно цими приладами контролю. Ніякими мобільними телефонами, іншими якимись пристроями електронними не має здійснюватися контроль за оплатою проїзду. То, користуючись нагодою, хотів би застерегти пасажирів, щоб не надавали свої електронні квитки чи там банківські картки, з якими здійснили оплату проїзду якимось стороннім особам, незрозумілим, які можуть якимись шахрайськими способами скористатися тією інформацією, яку вони можуть читати з того чи іншого пристрою. Анна Рарух, Неля Прокопчук. Для новин на часі.